Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. У Миколаївській школі номер 6 провели День цивільного захисту під гаслом «Врятуй себе, захисти інших, допоможи кожному». У Миколаївському кризовому медіа-центрі представили нового координатора взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Миколаївській області Вадима Жеполо. На футбольному стадіоні Миколаївського парку «Перемоги» сьогодні стартував відкритий чемпіонат України героїв АТО. День цивільного захисту в школі номер 6 відбувся під гаслом «Врятуй себе, захисти інших, допоможи кожному». Брали участь учні школи, представники управління освіти, служби цивільного захисту Заводського району та керівники шкіл Заводського району. Під час виступів школярі демонстрували знання видів надзвичайних ситуацій та вміння поводити себе під час них. Розпочали захід з ранкового збору в актовій залі. Свої виступи учні старших класів присвятили протипожежній безпеці. Згодом для директорів шкіл Заводського району показали систему роботи школи номер 6 з цивільного захисту, де представили напрацювання з цієї дисципліни та власні проекти. Учні нашої школи відвідали підприємства Заводського району та міста, які можуть нести собі потенційну небезпеку для життя мешканців нашого мікрорайону. Учні провели опитування серед своїх родичів, батьків, друзів про те, як діяти в надзвичайних ситуаціях. Потім відвідали екскурсії на ці підприємства і там ознайомилися детально з роботою підприємства та з правилами поведінки, якщо на підприємстві стається якась надзвичайна ситуація. А потім склали свої власні проекти, в яких покроково розписали, як діяти кожній родині в тій ситуації, коли трапляється надзвичайна ситуація. В спортивній залі від теорії перейшли до практики. Зокрема, гостям продемонстрували навики надання домедичної допомоги та транспортування умовного пораненого з поля бою. Учні школи відточують навички зі стрільби. Для цього використовують єдиний в регіоні комплекс «Лазертаг». Це точна копія бойової зброї. Я вважаю, що цивільний захист абсолютно це важливий урок, тому що він готує учнів перед армією. І взагалі це дуже цікаво і допомагає наладити зв'язок у колективі. До того ж, на території школи працювали декілька станцій. Зокрема, станція спецроти, що продемонстрували свою амуніцію та справжню зброю. Від пістолетів до снайперської гвинтівки, в тому числі вітчизняного виробника. На охороні порядку були й кінологи з собаками. Спостерігали за подіями і представники Державної служби надзвичайних ситуацій. Окремо відпрацьовували медицину, накладання пов'язок на різні типи ран. Я сподіваюся, що ці навички нам не знадобляться, але краще вміти і знати, як працювати зі зброєю, як працювати в команді і раптом щось вже застосовувати набуті навички в реальному житті. А це евакуація учнів, що здійснювали транспортування умовного пораненого з третього поверху. Діти в спеціальних системах, шоломах та на страхуванні карабінами. За легендою, одного важкопораненого спускали на ношах, іншого – з важкими опіками рук на собі. Важкими опіками рук. Враженнями від заходу ділиться директорка загальноосвітньої школи номер 65 Надія Булинкіна. Багато було показового, те, що можна взяти. І теми вибрано актуальні – тероризм, протипожежна безпека і практичні заняття для дітей. Можна використати багато. Я, наприклад, використаю для початкових класів каску, де правила пожежної безпеки повторюються, бо тому що в мене початкова школа. Але і коли була
з евакуації і тяжко хворих, ранених спускали. Це було дуже цікаво. На цьому не зупинятимуться, каже вчитель предмету «Захист вітчизни» Сергій Гусіді. Ми плануємо проводити з власним досвідом, показати місцеві змагання і розширювати оці дні цивільного захисту, показувати, як можна цікаво проводити. Тому що зазвичай поки ще старенькі методи проведення Дня цивільного захисту, ми рекомендуємо нові. І показувати місто, показувати області, Україні, як можна проводити цікаво День цивільного захисту. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському кризовому медіа-центрі відбулася прес-конференція, під час якої присутнім представили нового координатора взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Миколаївській області Вадима Жепалу. Був оголошений конкурс, було 4 кандидатури на Миколаївську область, і за участю саме і представника, і керівника секретаріату уповноваженого, і уповноваженої комісії, яка складалася саме з керівників структурної підрозділи секретаріату, був обраний саме новий регіональний координатор. Не лише в Миколаївській області, а й декількох інших областей. Коли було оголошено конкурс на цю посаду, я побачив, що тут можна реалізувати досить багато і можливостей, і знань, ну і життєвого досвіду. У мене 27 років досвіду роботи в юридичній сфері. Тому я думаю, що буду корисним і для людей, і для громадян, ну, в тому числі для всіх мешканців нашого міста і області. У мене до функціональних обов'язків віднесено і здійснення моніторингових візитів до місцевої свободи. Ну, будемо так говорити простими словами, це перевірка діяльності органів національної поліції, і колоній, і інтернатів, і там, де діти утримуються, інваліди. Це взаємодія з громадськими організаціями, на які ми дуже сподіваємося, тому що все ж таки вони володіють більше інформацією, де вона узагальнюється, консолідується стосовно порушень прав. Це прийом громадян, це там, де коли громадяни приходять, це джерело інформації про те, що де відбувається порушення, на що звернути увагу, як треба моніторити. Це взаємодія з органами державної влади, місцевого самоврядування. Як вони виконують свої обов'язки, чи відповідають їхня робота вимогам сьогодення, вимогам громадян, ну і мешканців нашого міста. З Миколаївської обласної дитячої інфекційної лікарні звільнились 35 співробітників. Про це сьогодні повідомила заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Оксана Черненко під час засідання депутатської комісії Миколаївської обласної ради. Нагадаємо, дитячу інфекційну лікарню вирішили закрити через аварійність будівлі. Внаслідок цього 29 пацієнтів разом із співробітниками перевели до інших медзакладів міста. Хол травматологічного відділення Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні прикрасили дитячими малюнками. 22 роботи розмістили на стінах відділення. Експозицію назвали галереєю хорошого настрою. Учні 9 класу Академії дитячої творчості представили колективну роботу «Триптих настрій». У нас художниця – 14-річна Анастасія Федорович. Полотно з підрамником виготовив її батько. Свою творчістю хотіли підняти маленьким пацієнтам настрій. Зазвичай твій настрій залежить від того, що ти бачиш навколо себе. Якщо ти бачиш навколо себе якесь сміття або облущені стіни, це не дуже піднімає настрій і не хочеться радуватися життю та поводитися весело і дарувати добро іншим. Але коли навколо тебе якісь мотиваційні картини, веселі сюжети, тобі хочеться дарити своє тепло іншим і насолоджуватися цим. У травматологічному відділенні лікуються 42 дитини. 14-річний Геннадій Крец у лікарні з понеділка. Хворий на артрогрипоз. Ділиться враженнями від виставки. Це подобається мені дуже. А чому? Тому що багато яскравих кольорів. Багато охакин і багато сонця. Тиждень знаходиться у лікарні Дмитро Черкашин. Хлопець зламав руку. Зазвичай лежить у палаті та грає в ігри на мобільному телефоні. Коли у холі повісили картини, вийшов подивитися. Сподобалася робота учениці музичної школи номер 8 Катерини Іванової. Мені подобається ось та картина між вікнами. На ній намальована дівчина і дуже багато різнокольорових плям. Це, мені здається, дуже професіонально та незвичайно. Організував виставку В'ячеслав Сімченко. Каже, малюнки приносили усі бажаючі.
Дуже багато людей приєдналися, кожен приносив картини з підприємств, з дому. Тут дуже різна спрямованість, але, як правило, це картини, які малювали діти. І тому в них додатково позитивна енергія. Тому що одна справа, коли дорослі малюють для дорослих, а інша, коли діти малюють для дітей. Тим більше, коли вони усвідомлюють, що це для лікарні. Мені здається, в картинах присутня додаткова позитивна енергія. Головний лікар Олександр Пліткін розповідає, виставка – своєрідна арт-терапія і сприятиме швидшому одужанню. Батьки вивозять їх і коридором погуляти, і на вулицю. І щоб вони гуляли не порожнім коридором, де висять санітарні бюлетені, а були картинки, які пом'якшили б їх перебування тут, в лікарні. У діток часто буває, він подивився, як його однолітки малюють, і він сам сідає і починає пробувати малювати. Тому, я думаю, це така гарна арт-терапія для діток. У лікарні 15 відділень. Наступним організатори планують прикрасити хірургічне. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На футбольному стадіоні Миколаївського парку Перемоги сьогодні стартував відкритий чемпіонат України героїв антитерористичної операції. Команда «Моноліт», збірна міста Миколаєва, учасників АТО. Футбольний турнір за участі колишніх та діючих військовослужбовців – всеукраїнський. Змагання організували вп'яте. Як і раніше, команди розподілені за 6 регіонами – Київ, Північ, Схід, Центр, Захід та Південь. Найкращі команди зійдуться у фінальній частині. Буде проводитися перший коло до літа, потім буде трохи літа захватово, і потім він прийде в августі, вересні, і в жовтні закінчується, і в жовтні буде вже фіналісти, ті, хто вийдуть в фінал, будуть грати на чемпіонаті України, будуть представляти нашу зону Південь на всеукраїнському рівні. 2 чи 3 переможця в залежності від кількості команд в зоні. Цього року у зоні «Південь» команд-учасниць порівняно з минулорічним турніром стало менше. Минулого року брало 10 команд, цього року 7 команд, і чекаємо на 8-му. Декілька команд по поважним причинам не змогли в цьому році. Наприклад, наші друзі 79-та бригада, майські морпехи. Багато людей зараз на ротації, вони не можуть прийняти. Ми їх чекаємо, якщо у нас є домовленість, якщо буде можливість у них, ми якось їх приймемо трохи пізніше в чемпіонат. Ну, але це наші друзі, вчора спілкувався, вони на бойових діях і багато дійсно поранених. І, наші друзі захищають нас зараз. Команда «Штурм» – постійний учасник турніру. Футболісти представляють 299-ту бригаду тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Капітан команди Дмитро Забеленков каже, спробують виступити не гірше, ніж минулого року. Минулого року ми брали участь у цих змаганнях, посіли одне з призових місць. Так що дуже добре виступили. Плани нашої команди найсерйозніші – взяти одне з призових місць і поїхати в місто-герой Київ на чемпіонат, на фінал. Згідно календаря турніру, у матчі відкритті суперником «Штурму» стала команда «Кропивницький». Гості прибули на церемонію відкриття із запізненням. Затрималися, тому що тяжка дорога, туман. Довго добиралися, їхали з часу з першої години ночі, але, дякуючи Богу, доїхали, все добре. Команда «Кропивницький» минулого року увійшла до історії цього турніру, ставши його переможцем. Команда грає вже не перший рік, ми зіграні, продовжуємо постійно підвищувати свій рівень, так що все завдяки тренуванням та злагодженому колективу. В цьому році будемо намагатися захистити це почесне звання. Матч відкриття завершився на користь чинних чемпіонів турніру – 4-0. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Більше інформації дізнаєтесь у наших наступних випусках. До зустрічі!